Земельну тему продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це голова організації «Ветерани війни Сходу» Василь Шкуд. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Пане Василю, сьогодні представники готовчих організацій навідалися на пленарне засідання сесії міської ради. Говорили про несправедливість щодо виділення бійцям земель. Яка ваша позиція і вашої організації із цього приводу? Я представляю організацію «Ветерани війни Сходу». Позиція по той ситуації, що сложилась в городі, у нас позиція отрицательна. Тобто ми прийшли на сесію міської ради сказати нашим депутатам, ми прийшли їх не шатати, не устраивати маски-шоу, ми прийшли просити їхньої допомоги. Просити їхньої допомоги, так як так сложилась ситуація, що з виділенням землі вона застопорилась і стоїть на місці. И стоит на месте уже больше 2 лет. То есть с того времени, как Анатолий Васильевич Бондаренко стал мэром. Під час самого засідання Олексій Колісник озвучив кілька прохань чи то навіть вимог до владців. Зокрема, доведення до ладу зазначених земель, також пошук альтернативних ділянок для атовців. Чого зараз насамперед хочуть бійці? І давайте сформулюємо чітку позицію. 4-й год йде війна. За 4 роки війни міськрадою виділено около 165 участків землі. Із них 92 участка возле племінного хазяйства Героїмовського і 42 участка на мусорці на вулиці Чайковського Лупиноса. Тобто, ко мені звертається багато ветеранів війни вже, скажімо так, я не люблю називати атовцями їх, ветеранами війни, которых комиссия, которую возглавляла тогда еще экс-заступник Бондаренко Шевченко, отписывалась: земли нет, ищите сами, земли нет, ищите сами. А те земли, которые выносились как будто участникам АТО на затвержение міської ради, на затвержение сессии, они все были, отговорки у него были, люди нашли сами. Земля это у нас как бы не то, что можно найти, потерять и найти. То есть это не 5 гривен, это не барсетка, это не телефон, это не ключи от квартиры. То есть создавался отдел, который должен был заниматься именно нахождением участков и распределением их между участниками войны, участниками боевых действий. На сегодняшний момент мы что видим? Если поднять даже сегодняшнюю вопросы по земельным питаниям по сегодняшней сессии, у нас там идут полковники полиции, прокуратура, генералы и Геннадий Шевченко. Это все те, которые как бы заслужили за свою службу перед Родиной. То есть вопрос выделения и вопрос статистики, у нас даже нету статистики по земле. То есть этот отдел, он не занимался вообще ничем. Он занимался 2 года, больше 2 лет, чтобы найти хороший участок для Геннадия Шевченко. Это единственное, что он сделал за все это время. Після виступу суперечка із екс-заступником міського голови продовжилася в коридорі. Один із атовців закинув пану Шевченку, що бійцю землю дали на болоті, а екс-чиновнику – у нормальному місці. Яка загальна ситуація нині з виділенням земель і що отримують атовці сьогодні? Загальна ситуація стоїть на місці. Її взагалі немає ситуації. Тобто, відділ, який земельна комісія і, в частності, Анатолій Васильович Бондаренко просто відхрестилися від атовців. Це для них просто лишня проблема. А Геннадій Шевченко, як ми вже знаємо, що він був, що він довірений чоловік нашого мера, при всьому уваженні к меру, ну, не того чоловіка вибрав к собі в довірену особу. Тобто, ні одного хорошого слова от ветеранов войны, которые присутствовали сегодня на сессии, в адрес Шевченко мы не услышали. Просто были, ну, называли последними словами и чуть ли не плевали в его сторону. Я не хочу обсуждать заслуги, которые он поступил как мужчина, взял в руки оружие и пошел на передовую.
Как он там себя вел, я с ним не служил, я не знаю. Хорошо ли, плохо ли, но он сделал поступок, который заслуживает мужчина. Но те поступки, которые он делает сейчас, это ну, не лезут ни в какие рамки. И люди не то что возмущены, а уже точка кипения зашкалюет по его поступкам. Яка нині необхідність створення спеціальної комісії за участі ветеранів АТО, яка б вирішувала долю ділянок? Смотрите, ми ще, моя організація і 5 ще організацій, ще в ноябрі місяці написали письмо Анатолію Васильовичу Бондаренко з просьбою создати департамент або відділ при міській раді, який би займався тільки ветеранами АТО. Тільки ветеранами АТО. Который бы упорядочил список, разработал график, находил бы земельные делянки в Вильне. Я понимаю, что их не так много в городе, их предыдущие депутаты, скажем так, уже расхватывают. Но хотя бы что-то можно найти, можно найти. Находил бы схемы, или под индивидуальное будивництво, или под высотки строил бы, как в Ивано-Франковске, и отдавал бы, как предлагал Алексей Колесник. Схема есть, но схема эти ни одна не работает. И создание отдела тормозит Анатолий Васильевич Бондаренко. На все к нему опять вопросы, он вот сделаем. Я, говорит, один, но даже не видно, что он тужится. Вы понимаете, что у него... Он говорит, у меня один голос, у них 22 голоса. Ну что 22, там у нас сколько? 42 депутата, правильно? Разговаривайте, надо, мы подойдем к каждому, мы попросим каждого. Если он не может найти язык с депутатами, мы ему поможем. Мы его поддержим даже в этом. Це все, що встигаємо нині. Пане Василю, дякую за розмову, дякую, що завітали. Я глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був голова організації «Ветерани війни Сходу»